Так, ну що, роздали все. Зараз камеру переверну. От у нас це наша їжа залишилась. Ну, там рюкзак, це не важливо. Багажник пустий. Як ви бачили, це все було завалено. Остання церква. От сюди ми це все завезли. Так що, можна сказати, місія на сьогодні виконана. Все пусто. От він знову я. Зараз. Ну що, все. Будемо їхати додому. Наразі всім дякую, хто долучився. До побачення.